Привіт! Всіх вітаю в мене на каналі. І сьогодні я хочу розповісти про дуже-дуже корисне, дуже актуальне. А саме, що зима, холодно, починаємо хворіти, починаємо кашляти. Але ж, щоб цього не було, потрібна профілактика. Так. І для цього я завжди використовувала чай, звичайний зелений і чорний, і додавала 9 лікарських трав. Але цього разу я ще додам одну травку, і буде 10 лікарських трав. Які трави я зараз вам перерахую, але ж буде в опису посилання на відео, де я роблю такий збор. А тут в мене збор вже готовий, тому дивіться відео. Так, і в коментарях посилання зроблю. Так, а тут я просто дуже швидко так приготую. Для цього мені потрібен ось такий збір. Тут на 2 порції. Так, багато. Так що я беру половину. Отак. Ну, приблизно все. Отак, половину. Дивлюсь. А ні, ще трохи. Ось так буде. І ще сюди додам чабрецю. Спочатку я ось сюди висиплю. Чабрець. Це російською чебрецю. Я додам. Ось так. Чебрець. Бачите? Квіточки такі. І досі такого яскравого кольору. Так. Мені потрібно 2. Я не буду вже. Я чуть-чуть так от, щоб. Отак. Ну, покладу сюди поки. 2 столові ложки мені потрібно. 1, будемо считати, ложка. 2. Так, приблизно. Це буде приблизно 2 столові ложки. Так. Аромат дуже приємний. І скажу, що за трави ще здесь були в мене вже підготовлені. Шавлія, аніс, мати та мачуха, подорожник, алтей, аїр. Аїр це російська назва. Лепехи. Лепехи. Це українською мовою. Материнка, евкаліпт і звіробой. Скільки чого додавати, дивіться відео. А зараз я просто показую, як я роблю. Пішла до магазину, купила чаю. І я не рекламую чай, я просто розказую, який я придбала. І я дивлюсь не на ціну, а на скільки грамів. То мені дуже подобається, якщо продавець не хитрує, а 100 грамів продає. А то щас, не щас, а зараз 90 грамів, 80, 85. От це я не полюбляю. Я дивлюсь,
100 грамів. Тому що це добре. Чай буде добрий. І ціна добре. Дешевше, ніж ті чаї, що по 80 грамів нафасували. Так що я ось таким чином вибираю чай. Так, 100 грамів, значить, беру. І дійсно, вийшло так, що хороший чай. Так, значить, 100 грамів чорного чаю і 100 грамів зеленого чаю. Так. Я тільки по одному разу заварила в цих упаковочках. Надо було попробувати, гарний чай чи не гарний. Так що чай гарний. Так, і ось так ми перемішаємо все. Добре, я потім перемішаю і сложу в таку баночку і накрию обов'язково кришкою. І будемо заварювати, як звичайний чай. І пити, так, усією сім'єю будемо пити, поки все не вип'ємо. Ось так. У звичайний заварничок заварюєте, тільки трішки дольше заварюєте. Трішки більше заварюєте, так? Щоб добре заварилося. Так, і вживайте. І легені очистяться у вас, і ніяка зараза, тобто кашель, не буде до вас приставати. Так, це дуже перевірений такий збір трав. І хто таке коштував, завжди в мене питають: зробіть ще такого чаю. Бо бачать результат, а результат завжди добрий. Так що всім здоров'я, п'ємо гарний такий чай для профілактики і не хворіємо. Побачимось, па-па!